Всім привіт, друзі! Мене звати Яніна Соколова. І останні 3 місяці ви тільки те й робите, що запитуєте під час кожних ефірів, які навіть не стосуються моїх ток-шоу, коли ти нарешті запросиш Зеленського у рандеву. Друзі, я невпинно відповідаю зазвичай вам в коментарях, якщо встигаю це зробити, що ми кликали Зеленського не раз. Ми зверталися до прес-секретаря 95-го кварталу Тетяну Руденко, ми писали її помічниці Ользі, ми направляли листи, смски і тому подібне до керівників штабу, які зараз передвиборчого штабу керують в Зе-команді. Все це повне ігнорування, і на даний момент жодної відповіді на запитання, чи прийде Зеленський на рандеву. Тому я вирішила записати це відео, де звернутися напряму до Володимира, до кандидата в президенти України, людина, яка нині набирає один із найвищих рейтингів. Володимире, ну ти ж не з цикун. Прийди в рандеву, у нас до тебе чимало запитань, власне, у нас це всього українського народу, адже відповіді на них ми жодного разу не почули. Ті інтерв'ю, які були у вашому житті, були виключно, на нашу думку, комплементарні. Ми хочемо поговорити чесно і хочемо бачити перед собою людину, яка вміє тримати удар, яка вміє відповідати на некомфортні запитання глядачів з усієї України. Зі свого боку, я обіцяю, що цей ефір не буде монтуватися, тобто як ми його запишемо, таким він і буде. Обіцяю повну свободу у відповідях і запитаннях щодо наших глядачів, які будуть в режимі прямої трансляції це спостерігати. Ваші умови приймаємо, день, час розглядаємо, все як вам зручно, аби ви прийшли. Володимир Зеленський, визиваю тебе на відверту розмову у рандеву. Якщо не з секунд, приходь, де знайти мене, ти знаєш. До зустрічі.